Сполучені Штати Америки запропонували Колумбії викупити всі наявні у них 20 гелікоптерів Мі-17 російського виробництва за $300 мільйонів з метою подальшої передачі їх Збройним силам України. Американці розраховували на аналогію з прикладом Еквадору, який згодився продати свою бойову техніку для України в обмін на нову від США. США були готові забрати Мі-17 з Колумбії незалежно від їхнього фактичного технічного стану, хоча ці гелікоптери вже служили 27 років. Проте політичне та військове керівництво Колумбії відмовилося від такої угоди, повідомляє портал Інфодефенса. Автори порталу вказують, що у влади та військових Колумбії були різні мотиви для відмови від пропозиції США щодо придбання старих російських Мі-17 для України. Наприклад, президент Колумбії Густаво Петро висловив бажання зберегти нейтралітет у війні Росії проти України, і продаж вертольотів для Збройних сил України, на його думку, міг порушити цей нейтралітет. Мотиви колумбійських військових виявилися ще більш парадоксальними. Вони вирішили чіплятися за наявність у них Мі-17 як єдиного типу середніх військово-транспортних гелікоптерів, які, за їхніми словами, неможливо замінити в найближчій перспективі. Це при тому, що більшість наявних у Колумбії Мі-17 насправді несправні, і всі ці вертольоти планують списати до 2027 року. Автори Інфодефенса також нагадали умови закупівлі російських Мі-17 Колумбією у 90-х роках. Спочатку Колумбія планувала придбати 12 гелікоптерів Black Hawk за $104 мільйони, однак США почали затримувати поставку Black Hawk'ів. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!